Павле, давайте ми спочатку з вами познайомимося, оскільки ми є поки що таким порожнім білим полотном один для одного. Так? Я Оксана. Мені Павло звуть Пономаренко. Що ви зараз робите у Львові і чому ми зараз біля скульптурної, кераміко-скульптурної фабрики Львова? У Львові я займаюся зараз мистецтвом. Роблю мистецтво, все, що я можу з цим зробити, я роблю це для нашої перемоги. Та намагаюся все ж зробити так, щоб люди взагалі почули українське мистецтво. Тут завдяки небайдужим людям я знаходжуся, в мене є клаптик місця, котре я можу назвати своєю майстернею. Краще сюди. Це зовсім цінний екземпляр, словом, так? Це для мене, остання, яка збереглася робота. Для мене він дуже цінний, тому що це все, що є в мене зараз. Все решту згоріло. Напевно, так. Але щось мені здається, що щось могло зберегтися. А взагалі багато паперу, багато полотен, це все олійні фарби, вони дуже класно горять. І якщо воно полихне, так воно полихає дуже непогано. Але там вигоріло там все. Ви точно знаєте, що там попали якісь речі? Всі приміщення, та я бачив це на світлинах. Розкажіть, власне, як воно залишити рідне місто і разом з дітьми пробувати втекти від цієї війни? Ну, місто залишати взагалі то це боляче, тому що коли ти бачиш, що з ним робляться, це все дивитися на це без сліз неможливо. До того ж, коли там все життя прожили, і тільки, як то кажуть, вибачте, одна футболка та труси і все, це важко, важко. Але про це взагалі не згадуєш, коли в тебе є задача зберегти життя родини, і про це все не думаєш. Ви довго визрівали до того, щоб залишити Маріуполь? Скільки вам треба було часу? Ну, скажімо так, коли над головою там, я так зрозумів, що там вже танки їздили, то іншого вже нічого не залишалося. Тому що це вже було такий собі натяк, що якщо воно над тобою їздить і стріляє, то це вже все, треба їхати. Хоча не хотілося, чесно кажучи. Підтягували до останнього? Угу. Ну, а потім ми поїхали, і наступного дня драмтеатра вже не було. А ми то мешкали, ховалися десь, ну, може, метрів 200 звідти. 200 метрів від драмтеатру? Так, ну, десь так. Це було укриття, чи це в когось ви мешкали? Де це, ну, звичайний будинок, але там, ну, у підвалі ми ховалися, ну, можна сказати, ну, у родичів, тому що 3 березня нас поліція вивезла з лівого берега, де ми мешкали до цього. До укриття тимчасового, і потім там це була така собі багатоповерхівка, університетська, як це буде, общежиття, вибачте. Гуртожиток. І щось ми так зрозуміли, що треба звідти теж йти. Одну ніч ми провели у майстерні. А потім все ж ми пішли до підвалу, до родичів. Все ж, коли там разом, це все, ну, не так важко сприймається. А чому треба було, щоб поліція вас вивозила? Бо що? Там же самим не можна було переміщатися, пересуватися, ходити? Ну, чесно, не те, що поліція. Вона їздила тоді і казала там, ну, евакуація. Евакуюйтесь там, хто хотів, хто не хотів, розумієте? Ну і
Я вже потім дізнався, що багато людей з мого дому, ну, з під'їзду, хто не хотів, вони загинули. Це багато людей? Ну, я знаю про двох. То вони там і загинули? Ну, так. Потім там ще прийшлося за документами йти з центру до лівого берега. Це 6 березня, якщо я правильно згадую. Не всі документи ми тоді забрали 3-го і прийшлося йти. Я заходжу в під'їзд, відчиняю двері в під'їзд, а там на місці квартири там ось така діра. Там хтось жив і просто там пряме влучання в ту квартиру, така діра і все. Зараз взагалі того будинку та взагалі того району, де я мешкав, його немає. Тобто він весь пішов під трактор. Там просто поле. Тобто, відповідно, документів ви вже там не знайшли? Ні, те, що треба було, я встиг забрати, там залишалися, ну, де там свідоцтво про одруження таке. А так взагалі-то. Все. А чим вони так обстріляли той будинок? Я не можу сказати, чим. Мені так здається, що тоді там обстрілювали зі всього, що було. Тому що... Але найстрашніше взагалі то це літак. Це дійсно так. Це коли він літає там десь над тобою, десь високо. І ти не знаєш, коли, куди, в кого. Це все прилетить, і хто загине. Так, літак – це найстрашніше, що може бути. Коли ви чули цей літак, ви де ховалися? Там вже у родичів ховалися. Якщо він там десь чуєш, ага, летить, одразу на підвал. Ви так ховалися, старалися в безпекових якихось таких речей дотримуватися, так? Ну, а як же? Там дві стінки, чи це нічого вже і так би не дало? Та ні, взагалі-то, як показала практика, ці всі підвали, вони не спасають. Це більше для себе, що в тебе є якесь там відчуття, що ти прихований десь. А взагалі це так. Щось там велика бомба прилетить і засиплює. Ну, це підвали вони не спасають від цього. Це має бути укриття дійсно з двома трьохметровими стінами. Тому що. Скільки вас було в тому укритті у родичів? Велике це укриття? Це був підвал, але великий. Тому що в нашому будинку, де ми мешкали, там взагалі ніякого підвала не було. Там було там десь 2х2, щось таке, ну, невеличкі кімнати такі, технологічні, може бути. То ви в п'ятиповерхівці жили? Ну, так, моя родина, так. А в центрі там вже якась післявоєнна будівля була, і там був великий такий підвал. Скільки нас там було, я не знаю, там, ну, з будинку точно було, скільки, ну, може, там 20 людей, 30, я не рахував, чесно кажучи. Ну, нас 5, родичів 4, ну, багато людей. Ви трохи виходили звідти? Чи переважно це було там життя? Ні, ночували там всі, це точно. А в день, ну, проблеми були такі, що людей багато, десь сходити, там, питної води набрати. Ось, потім вже було таке, що технічно зливали, ну, з опалення там милися. Чи там якраз сніг випав, той сніг тав і у це відро набирав. Ну, таке, ну. Там, може, чули такі історії. До того ж, там готувати їжу якось треба було. Ну, це все на вулиці робилося. Але бачила я теж не одне відео, як люди їсти готували на дворі, і діти бігали на дворі. Здається, це теж було в Маріуполі. А потім ті дітки загинули.
Я, нас то кажуть, як то кажуть, Бог від цього так, але я чув такі історії, те, що знайомі мої розповідали, що там що таке було, що готують їжу, там хтось четверо і четверо, 3 секунди і їх вже немає. Отаке. Чи ви взагалі були готові до того, що може початися війна в такому масштабі? Ви знаєте, я не вірив до останнього, що таке взагалі може бути в 21 столітті, що ось таке буде і стільки цивільного населення має загинути. Я не знаю, чомусь мені здавалося, що до цього не дійде. Але ми бачимо вже трохи інакші речі. Коли ви почули, коли ви конкретно почули, що війна почалася? От 24-го я працював на заводі. І 24-го вже хлопці, якраз працював зміну до 7-ї ранку. І хлопці приходять, о, там вже почалося. З 24-го ще завод працював. Це що за завод? Азовсталь. А на заводі цього? Та я працював в автоматизації. Ну і потім потрошку воно так якось більше. Ну а що, прийшов, зібрався, поїхав до майстерні. Ну не було такого відчуття, що ось зараз нам гаплик, розумієте? От не було. Прийшов там, поспав, зібрався, поїхав до майстерні, попрацював. 27-го я поїхав до майстерні і вже я додому повернутися не міг, тому що вже там транспорт ввечері не їздив. Там я там 28-го я потрапив додому і вже я в майстерні не був. Після цього взагалі ви вже не були в майстерні? Коли в центрі був, я там ходив, якісь ми підрамники на вогонь ми розбирали, ну ось таке щось. Ну і там же прийшлося один раз ночувати з 3 на 4. А коли взагалі сам Азовсталь почали обстрілювати, бомбити? Яке це було число, дата, я не підкажу. Ну, але ми вже були в центрі. А ви самі жили близько Азовсталі, так? Ваш будинок був? Так, то може метрів 500 до стіни. 500 метрів. Ну, це страшно, бо я чула, що були такі дні, коли 4 бомби кидали на Азовсталь, 4 бомби на місто. 4 на Азовсталь, 4 на місто. Таке було, чи це такі чутки? Ну, про це я не можу нічого сказати. Це, може, було після 15 березня. Яка була картина от для вас? Як можна описати, як часто бомбили? Вночі, в день? Якась була систематичність у їхніх? Я системи не бачив. Але коли воно трошки затихало, народ потроху вилазив з підвалів, там щось починав робити, чи їжу там, чи щось таке. Ви не думали ховатися в Азовсталі, як деякі цивільні теж? Ні. Це все, я так розумію, що це все вже було пізніше, вже коли ми поїхали. Тому що ми поїхали, так виходить, що це був другий великий такий собі коридор, коли виїхало дуже багато людей, тому що я так зрозумів, що ці танки чули не тільки ми. І 15 березня такої кількості автівок одночасно я не бачив ніколи. Це, я не знаю як, ну, це дуже багато, ну, 1000 машин, я не знаю скільки. І одна за одною, це все я бачив, їде така, ну, автівка, на горі в неї цей водяний мотоцикл вивозили. Ще бачив, їде прицеп, там щось накладено, і на прицепі їде людина. Тобто виїжджали вже... Як могли? Мені взагалі прийшлося
родину розділяти, щоб виїхати. Ми, ця вся велика кількість людей, вони їхали чи до Бердянську, чи до Запоріжжя, там, ну, можна було проїхати. Ми поїхали до Бердянську, і дружину з малими мені прийшлося окремо відправити, а я зі старшою і з котом, іншою автівкою ми поїхали. Таке. А чому не могли разом? Ну, в нас своєї автівки не було, а небайдужі люди там вже підбирали, кого хто міг і хто куди. Ну, там вже з дружиною домовлялися, що ми, як ми побачимося, що тоді до Бердя, ну, якось там вже хоча б туди виїхати, а там же щось вже, я не знаю. Таке, так, я зараз про це згадую, я взагалі не розумію, що, як ми так. Чи коли ви виїжджали, чи давали настанови дітям, що не можна говорити десь там на блокпості, що не можна мати з собою, щоб часом вас не завернули, щоб часом ви не мали проблем? Коли я відправляв своїх дружину з малими, кажу, слухайтеся маму. Ну, таке. А дружина знала, чого точно не можна там дозволити собі чи дітям біля блокпосту? Ну, знаєте, про, як це сказати, може в цей час, може якось мозок трохи по-інакшому працює. Ти про це все не думаєш, тобто тобі, то може вмикається цей бий чи беги, чи як це, я не знаю, як це, тому що про це взагалі не думаєш. Але ви кажете, що все одно довелося відео деякі постарати. Це вже було, коли ми їхали евакуаційним потягом, не потягом, а з Бердянська до Запоріжжя. Угу. От тоді там вже було так, повидаляв все, що було, ну взагалі, то так не дуже багато було, але повидаляв з телефону все, тому що блокпостів я не пам'ятаю скільки, ну більше 12 точно їх було. Це все? Російські блокпости? Так, так. Тих 12 – це все російське? Так, так. А українських серед них що було? Один? Ну, це вже було у Запоріжжі щось таке. Ну, я можу щось плутати. Ні, щось вже в Запоріжжі ми заїхали, там нас зустріли. Як взагалі діти, як ви дітям пояснювали, чого війна і чого нас хочуть вбити? Вони це розуміли? Вони вас питали щось? Як вони переживали, коли ви ще були вдома? Оці всі очі і дитячі. Я кажу, що я запам'ятаю на все життя. Вони не скаржилися, не жалілися, нічого не питали. Вони мужньо це все перенесли. І це нам з дружиною дуже допомогло, коли ми їхали. Ну, дітки в нас молодці. Нічого такого, ніхто... Папа, нам страшно і все. Ну, це все. Може, якісь, я не знаю, якісь... Як ви вміли заспокоїти? Чи цього не було? Чи не було нічних якихось кошмарів? Чи вони у вас вже дорослі? Чи вони дивляться самі новини і знають, що відбувається? Ну, скільки вашим дітям? Молодшому 11, середній 13, старшої 19. Ну вже. Ну тоді на рік були молодші. Ось. На той час ще подруга середньої з нами мешкала. Так вийшло в неї в житті, що вона залишилася одна. І вона була на цей час, вона була з нами. Ну, як подруги, ми не можемо залишити дитину, вона одна. І тільки вже, коли були там трошки тихо, вже там, чи, то, може, 7-го чи 8-го, я її вже відвів, тому що я не знав, що буде далі. Я її відвів в інший район міста, там до бабусі. До її бабусі. До її бабусі, тому що мати десь загубилася. Ми не знали взагалі, що з нею. Я ходив там, її шукав по цих общагах. Та я її так і не знайшов. А зараз відомо, що з нею? В неї батько моряк, він теж, він приїхав, ми вже були в Запоріжжі, він з'явився зв'язок, він вийшов на зв'язок.
що це я там сказали, що вона там у бабусі, йди туди. А мама знайшлася? Я вже потім я не шукав, чесно кажучи. Але я чув, що тоді там її десь бачили, десь у центрі, щось таке. Ось таке. А якщо говорити загалом по ваших знайомих, багато людей загубилось за цей час? Ну, тобто зникли? Зникли. Чи ви не можете з ними зв'язатися? Чи ви просто чули, що їх вже немає? Ну, більшість з мого оточення, з ким я як, ну, спілкувався, там, знаєте, ну, більшість взагалі знайти можна, тобто вони живі. Угу. Я собі думала не раз, якщо така річ починається війна, що людина може брати з собою, утікаючи звідти. Що найперше береш? Чи що точно треба взяти? Є якісь речі такі, які точно, от, які навіть не знають, чи це якісь навіть, може, якась реліквія сімейна, чи ще що. Що ви брали? Ми збиралися так, що у нас були труси, шкарпетки, документи, батарейки, гроші. Якщо вони є, теплі речі якісь на тебе. Але все ж була така думка, що ми ж ну, не назавжди. Ніяких світлин, фотографій, такого нічого не бралося з собою. Такий собі мінімальний рюкзак виживання і все. А питання не стояло, кота рятувати чи ні? Взагалі не стояло, він член сім'ї нашої, як його можна залишити. Ми його вивозили взагалі, такий собі кошик від АТБ пластиковий. Він там був і... А де він зараз? З родиною. Нам казали, що біля драмтеатру кожного дня багато людей крутилося завжди. Люди чекали на евакуацію. Та, чекали на евакуацію, причому ніяких таких, ніякої інформації не було. Ну, зв'язку вже не було як такого. Але всі чекали на ці автобуси. І ось так якийсь слух пішов, ось сьогодні мають бути буси, і народ соклунками, сумками туди 2-3 години там постояли, немає, ну що, по підвалах. Таке. У вас не було якогось цього питання, щоб теж свого часу ховатися в драмтеатрі? Ні. Бог милував. Чомусь ні. Там багато дітей було? В драмтеатрі? Угу. Ну, я там теж постійно, як то кажуть, там періодично крутився, там десь там чого почую, там може таке. Бачив, ну, я не можу сказати, що я бачив багато дітей, але були. А як цей драмтеатр? Він має великі підвали чи що? Де всі стільки людей, тих та тисяча, де вона там мала вся поміститися? Де вони там вони жили чи просто їли? Драмтеатр сам по собі це було таке собі не маленька будівля. Що там у підвалах, я не знаю, я там туди ніколи не ходив. Але людей там було багато. Туди у сам драм я не заходив. Тому що там ну, реально було багато людей, і я більше так якось збоку це все слухав. То, що коли евакуація, там ми не знаємо, але обіцяв. Чекаємо. Отак от. Коли ви жили в Маріуполі, ви себе вважали проукраїнським чи нейтральним? Ну, взагалі-то Маріуполь – українське місто. Я не можу сказати, як можна вважати Маріуполь не українським, якщо це Україна. Ну, я теж, в мене в паспорті написано, що я українець. Так що нічого такого. А якщо б оце відділення до Росії було якимось мирним шляхом, ви б ще його розглядали чи ні?
Я взагалі не розумію, навіщо це все робити. Територіальне якесь питання в 21 столітті, ми ж не в 17 живемо. Ну що це таке? Ці кордони вже давно вже має бути якесь. Ну, я не знаю. На це питання я не можу відповісти, чесно. Що взагалі через це все і навіщо? Але ви розмовляли російською вдома? Маріуполь взагалі це було російськомовне місто. Це так. А зараз українською ви стараєтеся розмовляти, тому що ви на Західній Україні, чи тому що ви вже розумієте, що російський світ приніс на нашу землю? Мені взагалі-то я не бачу нічого поганого в тому, щоб розмовляти українською мовою. По-перше, вона дійсно мені подобається, вона сама по собі співуча. І мені дійсно подобається розмовляти українською. А як дітям, як дружині? До речі, вони зараз не тут, вони не зі мною. Ось, вони, ну я, ми коли їхали, я їх, скажімо так, відправив, ну, взагалі в безпечне місто. Тобто вони зараз за кордоном. Угу. Де вони? Вони в Болгарії зараз. Тобто вони відразу тоді з Бердянська, так? Чи ми приїхали з Запоріжжя, так. Доїхали до Запоріжжя. Старша потрапила у лікарню з апендицитом. Десь тиждень. 10 днів може бути це все. Зробили операцію, все це. Я взагалі в шоці, чесно кажучи. Ну, це добре, що тут це все було, а не десь по дорозі, щоб там ще дитина загинула. Ой, Боже мій. Ось. Ну і приїхали сюди, і це все, ці нерви, оцей всі такий зайвий адреналин, можна так сказати, що буде, що робити, що робити, я не знаю, що робити, що робити. Та їдьте, вже може бути це на краще. Ну, відправив так їх. Тобто вони відразу, ви в березні приїхали, чуть-чуть побули і відразу поїхали в Болгарію. А як вони до української мови? Думаєте, вони би її полюбили? Я в цьому впевнений. Я в цьому впевнений. А так з ваших відчуттів довкола ваші сусіди, знайомі, родичі, скільки було проукраїнських, скільки проросійських? Я не можу сказати, щоб хтось з мого кола спілкування був проросійський 100%. Я не можу про це сказати реально, тому що таких не було. Якось воно все, ну, розмовляли російською, так, ну, завжди так було, в тому місці завжди було, що всі розмовляли російською, але про російських я не знав. Мені здається, що все ж всі вважали Маріуполь українським містом. Коли ви були вже тут на безпечній території, як часто ви слідкували за тим, що відбувається в Маріуполі? Чи це кожен день ви дивилися телеграм-канали? Чи ви знали, що там відбувається? Чи ви могли до когось передзвонити, запитати, що там? Чи ви намагалися відключити взагалі? Деякий час взагалі я про це я не згадував, тому що воно все, ну, якось в голові хотілося трошки від цього якось відійти. Ну, а потім взагалі-то постійно там телеграм-канали маріупольські. Та там я побачив свою будівлю, потім я побачив вже, може, у жовтні, як трактор будинок зносить. Ну і трохи пізніше я там же побачив, що взагалі цього району немає. Намагаюся я на це все не дивитися, якщо там щось там останні новини так пролистав і все. Тому що там все і так зрозуміло, що там нічого не залишилося в мене. Ну, таке.
Ну та, нічого не залишилось, це страшно. Краще я про це намагаюся взагалі. Вибачте, але ця розмова дуже важка для мене, тому що я, ну, це правда, тому що намагаюся про це все не згадувати, тому що вона одна спогада тягне за собою іншу, і воно все, знаєте, ну, починає зривати дах. Мені щось не хочеться, щоб мене дах зірвало. Як ви себе витягуєте? Ну, я просто ці всі думки якось у якийсь там кут заховаю все. Головне їх не торкатися і норм. Кажуть, що там в Маріуполі знищили 1300 будинків. І ніби зараз відновлюють. Показують відео, як колаборанти відновлюють, будують і так далі. Може, щось і будують там. Ну, напевно, щось будують, тому що це всі новини, вони ж не на порожньому місці. Ну, напевно, щось будують. Що ви про це думаєте? Ну, хай будують. Коли повернемося, будемо там жити. Після перемоги. Повертатися збираєтесь? Якщо він буде українським, то вже ж. Чому б ні? Чим ви зараз тут займаєтесь? Мистецтвом. Займаюся мистецтвом. Як я вже казав, що я за культурну окупацію, скажімо так. Я робив персоналку, і коли я це все докупи розвісив в приміщенні, я зрозумів, що немає, що я не зробив на цих полотнах, там папері, немає жодної позитивної картинки. Вони могли виглядати про любов, знаєте, але коли ти все бачиш і розумієш, що все ж ти малюєш війну, і таке мистецтво теж має бути. Ця вся фігня може бути з кожним. І про це треба нагадувати і казати про це, що війна – це не дуже гарна річ, і вона така сама по собі. Коротше кажучи, романтики у війни немає. Яким має бути світ після війни? Це має бути любов. Намалюєте нам Україну після війни? Та можна спробувати, чому б ні? Давайте спробуємо. Не знаю, чому так, і про це взагалі краще не думати, це все якось треба облаштовуватися, а ось ці всі думки оці всі про місто, і дуже не вистачало моря. Дуже. І всі, кого я знаю з Маріуполя, тут не вистачає, але що робить? А від вас до моря далеко було? Та 10 хвилин. Класно. Але чомусь місцеві, ну то може так воно постійно так має бути, місцеві дуже рідко самі по собі ходили на море. Та так завжди є. Ну так, прогулятися, може так, окупатися, там то таке, та ну що, ой, та щось справи якийсь там собі починаєш вигадувати, ну таке. А ви до моря чого ходили? Ходили подумати, побути на самоті? Ой, взимку класно було з дітьми. Пройшовся там, прогулявся там, ці лід по льоді, пройшовся там. Так? Біля берега була крига? Так, воно замерзало там. Воно само по собі таке. А влітку воно таке тепле-тепле, як молоко. Клас. Та ми поїдемо ще. Ви назад повернетесь, ми до вас приїдемо. Та я не знаю, чи варто воно, чи не варто. Та як не варто? То ж Україна наша. Подивимось, як воно буде.
Наші захисники всіх проженуть. Ми повернемо Україну. Так, що, малюємо? Давайте. Україну після перемоги. Угу. Назад своїх дівчат і сина не кличете? Чи поки нема як? Ну, з мистецтвом, щоб на ньому заробити, це зараз важко. Тому що поки ні. Поки що ні. На зв'язок трохи виходити з ними? Що розказують? Як їм там? Ну, інша сторона, скажімо так, там теж не все так добре, як може показатися. Краще, ніж України, немає в світі нічого, я вважаю. Там вони мешкають у готелі. Грошей Болгарія майже не підтримує грошами. Довелося теж піти на роботу дружині? Вони мешкають на Золотих Писках, там сезонна є робота. Угу. Десь у крамниці. А діти? Дистанційне навчання чи як? Так, дистанційка. Теж небайдужі люди допомогли з ноутбуком. Так що вони хоч там з якоюсь технікою, без телефонів, ці всі контрольні робити, це ж неможливо. Так, теж, знаєте, якось там ходити, випрашувати, це не дуже. Але я розумію, що це іншого виходу немає. Фарби вже тут купували? Так. Все тут вже купував, поки були гроші, купував матеріали. Було б непогано, якщо б було місце, куди можна було б повернутися. Тому що це розуміння, що повернутися нема куди. І залишився без нічого. Ну, якось теж впливає на мозок. Чому батьки не хотіли виїхати? Десь років 5 чи 6 тому моя мати впала зі стільця і зламала собі дуже багато кісток в тілі. І вона останнім часом їздила на візочку. Mm-hmm. А під тими обстрілами на візочку якось кудись поїхати, мені здається, що це було б неможливо. Але вона там в безпечному місці? Ну, вона померла. За брата я був впевнений, що все буде гаразд, тому що він мешкав у своєму будинку, у нього там був підвал. Так вийшло, що з того підвалу їх всіх і дістали. Потім. Живими чи ні? Ні. Ні. Це брат з сім'єю? Так. У вас загинув брат з сім'єю? Так. За цей рік? Ну, офіційно, 10 березня минулого року. У нього була там сім'я? Та, 4 особи. Племінник 17 років, племінниця 21, ну і брат старший з дружиною. Вони поховані чи як? Так. Вони поховані. Але ви вже їх не хоронили? Я вже тут був. А хто їх хоронили, чужі? Чи хто це?
Добре. Добрий день. Так. Ну, там же ж в мене батько залишився, він цим займався. 74 роки людині, і як взагалі він це все пережив, я не знаю. Я собі взагалі не уявляю. В мене з'їхав би дах остаточно, а він тримається. Це хтось дивиться? Ну, картина автопортретична взагалі-то. Я так і подумала, що це ви. Вам зараз сумно? Дуже. Коли ти бачиш свій будинок, чи ти вже не бачиш навіть свій будинок? Це є сум, чи це є злість, чи це є ненависть? Що це? Коли ти не можеш подзвонити рідним? Ти розумієш, що все. І нічого з цим не зробиш. Ти не можеш з цим нічого зробити. Картинка трохи сумна. Ось цей чорний колір, він трохи робить акцент на чомусь такому не дуже позитивному та радісному. Це як якась туга за загиблими. Це ще є така чорна сльоза. Але позаду чи попереду якесь акцент на жовтому, червоному, якесь позитивне коло – це життя. Море, море, повітря, лан зелений. Все має бути добре. Я вам скажу, що це чорне обрамлення, це навіть може крила чайки вже над морем. Ну, щось таке пташине може бути. Щось таке вже добре, таке тепло. Як те море, що ви казали, влітку дуже тепло. Так, воно дуже тепло, як молоко.